Сьогодні тут зібралися, щоб поговорити про діджиталізацію і токенізацію фізичного мистецтва. В принципі, ця лекція має бути корисна для тих, хто так чи інакше працює з фізичним мистецтвом та створює його, працює в інституції, що має свої колекції і фонди, для того, аби зрозуміти, які є шляхи і способи посилити свою присутність в діджитал-просторі. Ми є представниками платформи VArt. Це платформа, яка дозволяє брендам, арт-інституціям, індивідуальним митцям ліцензувати свій діджитал-контент і створювати різноманітні імерсивні виставки з використанням цього контенту в AR, VR, з використанням різноманітних новітніх технологій. І загалом, чому ми взялися читати цю лекцію? Ми маємо доволі великий досвід роботи з фізичним мистецтвом. Наприклад, ми створювали віртуальні проєкти з Green Art Collection, з Харківською муніципальною галереєю, Міронова Фондейшн, Національний музей Українського народно-декоративного мистецтва, заповідник Трипільська пектораль, точніше культура, проєкт називався Пектораль і так далі. І загалом ця лекція читається в межах проєкту «Альтернативні виміри», які наразі вчора проходив тут в музеї. Це є проєкт, який VArt реалізував спільно з Національним музеєм у Львові. Ми оцифрували частину колекції музею, а саме 26 рідкісних зразків графіки, яка не могла експонуватися через те, що вона є дуже чутливою до певних чинників, як от світло, вологість, температура і так далі. Тобто, фактично, вона ніколи не потрапляла до постійної експозиції, і ця віртуальна галерея, яку ви пізніше зможете переглянути в шоломі віртуальної реальності, вона є першою можливістю широкій аудиторії, зокрема іноземній, переглянути ці твори. І перейдімо, напевно, до самої лекції. Тут наведено три поняття, які є такими фундаментальними для того, аби ми могли надалі продовжити нашу розмову про діджитал-простір і присутність мистецтва в ньому. Це діджитизація, токенізація і діджиталізація, схожі терміни. Я почну з першого, просто окреслю, що це є. Діджитизація або цифровка – це є насправді проста практика. Це перетворення будь-яких даних в цифровий формат, тобто коли ви маєте документ фізичний, і ви його скануєте. Це створення діджитал-копії цього документу. Якщо говорити про наш кейс, про мистецтво, це створення фотографії картини, яка висить у вас на стіні. Тобто, коли ми говоримо про діджитизацію, ми просто говоримо про переведення чогось в діджитал-формат. Якщо йдеться про діджиталізацію, це вже є більш комплексний і складний процес. Це про використання певних діджитал-технологій, практик в галузі, тобто та, як тут написано, комплексне впровадження цифрових технологій у будь-яку галузь, цифрова трансформація певної галузі, процесів в цій галузі, бізнес-моделі, зокрема. І якщо ми говоримо про токенізацію, це про NFT передусім, це про те, що ми оцифрували нашу картину, припустімо, ми маємо цей цифровий файл, і потім ми вносимо інформацію про цей файл в реєстр, відкритий реєстр блокчейн. Тобто це перетворення твору на NFT. Пізніше ми поговоримо про те, що таке NFT і як це працює. Напевно, варто сказати декілька слів про те, чому ці поняття взагалі для нас важливі, і ми на них зупиняємось. Передусім, діджиталізація породила нові напрямки та інструменти в мистецтві, тобто основний продукт діджиталізації – це комп'ютерне мистецтво або digital art. Воно має дуже багато підвидів, там AR, VR арт, 3D арт, мистецтво штучного інтелекту. Тобто це така велика галузь, велика територія в мистецтві, дуже ще не звідана і вона тільки-тільки почала розвиватися. І, зокрема, якщо говорити про інструменти, фізичні інституції, вони почали, це не йдеться просто про повний перехід цифру, вони почали цифру частково використовувати в своїх, припустімо, виставковій діяльності та в діяльності загалом. Це є Fluidic Sculpture in Motion, це є використання лазерів і проєкції в фізичному середовищі. Такий приклад того, як, в принципі, діджиталізуються музеї і галереї, як вони можуть виставляти мистецтво в зовсім нових форматах. Це така хмара крапок, і коли людина до неї наближається, вона трансформується разом з рухом. Наступний слайд – це є ТОДА, Театр цифрового мистецтва в Дубаї. Вони трошечки інакше працюють, вони переосмислюють старі твори мистецтва, класичні твори мистецтва. Нещодавно в них проходила така ретроспектива Ван Гога, творів Ван Гога. І вони проєктують ці твори повністю на все приміщення музею, тобто на стіни, на підлогу і так далі. І фактично ви заходите всередину твору і можете
буквально в ньому всередині опинитися, як ще одна дієва особа, як герой. Це такий дуже свіжий погляд на твори, які ми вже звикли бачити. Повертаємося до наступної причини, чому ми говоримо про ці феномени. Руйнування географічних бар'єрів – це доволі та очевидна річ, про яку не варто довго говорити. Йдеться про те, що коли вам хочеться відвідати нову виставку в Лондоні, вам не треба купувати квиток до Лондона, купувати квиток до галереї. Ви можете в більшості випадків просто зайти на цю виставку через свій девайс. І тут я хочу навести трошечки певної статистики. Коли почалася пандемія, очевидно, що музеї і галереї, вони тільки більше стали присутніми в діджитал-просторі, вони просто були змушені це зробити. І є такий дослідницький захід, він спрямований на аналіз статус-кво новітніх технологій в музейній справі. Museum Innovation Barometer на фоні пандемії вони вирішили провести дослідження, в принципі, наскільки діджиталізуються музеї у зв'язку з цією з локдауном і з цими обставинами. І вони виявили, що середня оцінка актуальності діджитал-технології для музеїв становить 7,6. Це по шкалі від 0 до 10. І автори дослідження передбачають, що в найближчі 3 роки ця цифра зросте до 8. І якщо говорити про питання, чи можна вважати, в принципі, діджитал-технології одним з основних чинників, чому музей стає успішним, успішності музею, 80% респондентів відповіли ствердно, що так впливає. Тому це має роль, це грає певну роль. Якщо говорити далі, доступність ніші і відсутність традиційної ієрархії в ній, йдеться про те, що традиційний ринок мистецтва дуже часто складно пробитися, оскільки він є дуже закритим, централізованим, і деколи людина не стає настільки присутньою на ньому, наскільки б хотіла, не через певні там свої, не через художню майстерність, не через професійність, а через речі, які, в принципі, вона не може проконтролювати, не може змінити, як от стать, раса та сексуальна орієнтація і так далі. Тобто, за певними ознаками, арт-ринок, на жаль, традиційно досі дискримінує творців і, в принципі, гравців цього ринку. Що не скажеш про ринок діджитал-арту, що не скажеш про цифровий ринок мистецтва, тому що, в принципі, він дозволяє значно більший рівень анонімності, він децентралізований. Відповідно, якщо художниця з Ірану, на жаль, не може реалізуватися на локальному рівні, не може монетизувати свою роботу, ну, я гадаю, то в сфері діджитал-арту їй це зробити буде значно легше. І поява інтернет-простору як нового майданчика для популяризації цифрового мистецтва. Йдеться про те, що до появи інтернету, в принципі, мистецтво воно експонувалося в галерейних просторах, музейних просторах. Максимум, куди воно виходило за межі цих просторів, було фотоапарати людей, які відвідали цей музей, і пізніше, можливо, шпальти газет, журнали і так далі. Ну і коли з'явився інтернет, з'явилася відповідно така глобальна мережа, куди люди почали завантажувати фото, ділитися фотографіями творів, ділитися якоюсь інформацією про мистецтво, зокрема про мистецтво. Відповідно, та з'явився такий новий майданчик для популяризації дуже глобальної. І що важливо, це не дуже в тему нашої лекції, але все ж таки варто зазначити, що для мистецтва, яке є цифровим, тобто яке не має аналогів для фізичному світі, інтернет є дуже важливим і основним майданчиком для трансляції, але не єдиним майданчиком. Часто, особливо в останні роки, компанії, маркетплейси, які працюють з NFT-мистецтвом, вони вдаються до створення фізичних просторів, як оці Rare Gallery, вони нещодавно відкрили свою поп-ап-галерею в Нью-Йорку і демонструють NFT просто на таких от екранах в фізичній галереї. Перейдемо до діджитизації, що вона дала арт-ринку, що вона дала сфері мистецтва. Передусім, це ось ці перші два пункти, які загалом можна про них говорити в тандемі. Це сприяння збереженню і каталогізації творів мистецтва і так само забезпечення доступу до якісних цифрових копій до творів мистецтва. Йдеться про те, що зараз, напевно, кожен другий музей, кожна друга галерея вдається до цифровізації своїх архівів, своїх колекцій та практично так, як я сказала, кожен другий, і часто ці архіви вони є в доступі. Відповідно, з дослідницькими цілями можна звертатись до цих архівів без питань. Це також особливо важливо зараз для України, оскільки, на жаль, всі музейні колекції, які зараз перебувають на території України, вони перебувають під загрозою, незалежно від регіону. І створення цього цифрового архіву є просто надзвичайно важливим, оскільки якщо
буде знищено фізичний примірник, а фізичну копію роботи, очевидно, що digital копія її не замінить, але принаймні вона засвідчить факт існування цієї роботи, запише її в історії, як сталося там з писсуаром Дюшана і так далі. Тобто ми маємо тільки фото, але принаймні ми можемо далі говорити про цей об'єкт. Часто твори не можуть бути виставлені в експозицію, як от в межах проєкту «Альтернативні виміри» ці зразки графіки не можуть потрапити до постійної експозиції через свої фізичні властивості. Це не тільки наш кейс. Наприклад, в музеї Вікторія Альберта зберігається один з найстаріших і найбільших килимів у світі, і вони знайшли компромісне рішення. Вони не прибрали його з експозиції, але вони підсвічують його тільки на 10 хвилин на годину. Тобто у відвідувачів є всього лише 10 хвилин, щоб подивитися на цей об'єкт, пізніше він стає недоступним. І так кожну годину. Це важливо не тільки, коли там твори є фізично недоступними, так само часто буває сильний ажіотаж в галереях. Я впевнена, що до умовної Монелізи ви не можете наблизитись навіть на пару метрів. По-перше, вона дуже огороджена стрічкою, і є певна дистанція між стрічкою і самим твором, і завжди біля неї є натовп людей. Тобто, якщо ви приходите туди справді розглянути твір, напевно, у вас такої можливості не буде. І що цікаво, в галереї Цвірнера колись був дуже сильний наплив людей, вони приймали більше 1500 відвідувачів на день, і я собі уявляю, що для їхніх приміщень це було дуже багато. Куратори, знову ж таки, знайшли рішення, як це пофіксити. Вони вирішили, що будуть обмежувати перегляд однієї роботи 60 секундами. Тобто людина постояла біля однієї роботи хвилину, і пізніше вона має перейти до іншої. Я не маю уявлення, як вони це контролювали, але загалом це доволі такий стресовий, це стресові умови для ознайомлення з мистецтвом. І відповідно, та діджитал архів, діджитал копії дозволяють зробити це в комфортному форматі для вас. І що ще дала нам діджитизація? Це шанс на друге життя для класичних творів мистецтва. Та вони все ще можуть експонуватися в межах різних виставок, але вони так само можуть отримати нову виставкову історію в діджитал середовищі. Тобто в діджитал середовищі регулярно проводяться різноманітні ярмарки, виставки і так далі. Відповідно, вони можуть брати в них участь. І також, звісно, йдеться про продаж. Багато галерей вдається до і музеїв, вдається до продажу творів мистецтва у форматі NFT. Нещодавно британський музей він виставив на продаж близько 200 творів японського художника Хокусаї. І вони продали більшість робіт із доволі велику ціну. Тобто до цієї практики справді вдаються музеї. І це не є, ну тобто про це багато дискутують, чи це не є розпродажем там колекції музею, наскільки це гуманно і так далі. Але загалом та про це до цієї практики вдаються. Останнє явище, токенізація, вона породила NFT-ринок. Тут, напевно, варто поговорити про те, що таке NFT і чому NFT має сенс в контексті мистецтва. NFT – це одиниця даних, це цифровий файл, який заснований на блокчейні. Його основною функцією є запис історії файлу, фіксування, тобто і основної інформації про цей файл, коли його було додано в мережу, хто є його власником, хто є його автором. Коли відбувається певний продаж, знову ж таки фіксується в такому єдиному децентралізованому реєстрі, кому ця робота тепер перейшла. NFT постало насправді з проблеми, коли люди зрозуміли, що файли цифрові не мають таку природу, їх легко скопіювати, легко поширити. Ви викладаєте картинку в мережу, і вже за 20 хвилин існує 100 тисяч копій цієї картинки, і візуально, і, в принципі, за характеристиками неможливо відрізнити, де був оригінал, тобто цей вихідний файл, а де вже ця тисячна копія. І це є проблемою для творців цифрового контенту, для діджитал-митців, навіть для музею, який оцифрував свою роботу і хоче її продемонструвати, а пізніше ця робота просто починає ширитись мережею. Ви не можете проконтролювати, що відбудеться з вашою роботою після того, як ви викладете її в мережу, і ви не можете, звісно ж, довести своє право власності на цю роботу. Часто ви не можете довести своє авторство. Тобто сказати, це я був тією людиною, яка виклала вихідний файл. І відповідно NFT прийшли на допомогу, вони створили штучний дефіцит. Тобто NFT не змінили того фактору, що картинки, відео, гіфки легко копіюються. Вони просто сказали, що тепер така легалізована буде лише одна копія, ми записуємо її в блокчейн, а всі інші копії не мають ніякої ваги. Тобто ви все ще можете зайти на маркетплейс і скопіювати роботу, яка там продається за велику суму грошей, але ви не матимете на неї ніяких прав, ви не зможете її перепродавати,
І відповідно блокчейн — це такий та відкритий реєстр. Там це все фіксується про цей вихідний основний файл про оригінал. Хоча оригінал та не існує такого терміну, не існує, це не природні для цифрових файлів, але власне NFT штучно ввів це поняття оригіналу. Та тоді урівнялися в правах умовно художники, які творять фізичне мистецтво і цифрове, оскільки коли художник, який створив фізичне, ну, фізичну роботу, він може довести, що я є її автор, я хочу поставити її в експозицію, хочу її продати. Наразі тепер так само може зробити і творець цифрового мистецтва. Він може довести своє право власності на цей твір, він може монетизувати свою роботу і надалі продовжити розвиватися в цій сфері, а не просто викладати картинку в Pinterest і більше, в принципі, нічого не могти з цим зробити. І що ще важливо, NFT часто плутають з криптовалютою, часто ставлять знак дорівнює між ними, хоча це різні речі. І основна їхня відмінність у тому, що криптовалюта взаємозамінна, як от один біткоін дорівнює іншому біткоїну, $100 дорівнюють іншим $100, відповідно, якщо ми зараз ними обміняємось, це буде рівноцінний обмін, ми нічого не втратимо. В той час, як NFT, що зрозуміло з назви, вони не взаємозамінні. Відповідно, якщо в нас є два твори мистецтва різних художників, і ми ними зараз обміняємося, це не буде рівноцінний обмін, тому що так, ми не можемо ставити знак дорівнює. А тепер давайте до кейсів, успішні кейси діджиталізації. Передусім хочеться навести кейс продажу роботи Енді Ворхола «14 Small Electric Chairs». Вона була унікальна тим, що це був перший продаж роботи на блокчейні. Раніше цього не робили, і відповідно, якщо спочатку роботу оцінювали 1,7 мільйонів доларів, вона продалася за 5,6, тому що просто для людей це було щось екзотичне, щось незрозуміле, невідоме, і воно дуже привабило увагу, підвищивши суттєво роботу в ціні. Цей кейс галереї Уфіці, я впевнена, що ви чули про цей кейс. Коли почалася пандемія, почався локдаун, галерея Уфіці, яка в Флоренції, вона понесла суттєві фінансові збитки і вирішила компенсувати їх тим, що діджиталізувала і згодом токенізувала декілька своїх основних та найбільш відомих робіт. В принципі, вони говорили про те, що буде така серія продажів, але наразі відомо тільки про один продаж. І це є продаж роботи Мадонна Доні Мікеланджело. Вона була продана за $170 тисяч і суттєво допомогла музею відновитись після пандемії. А це кейс галереї Тейт. Вона стала однією з перших галерей, які створили свій інформаційний сайт в 98-му році. Вони з тих пір його дуже сильно вдосконалювали функціонал і так далі. І наразі це є така велика медіабаза, це велика мультимедійна платформа, яка містить весь архів музею, більше 70 тисяч творів мистецтва. Так само там є різноманітні подкасти, бібліотека, доступ до текстів, доступ до інтерв'ю. І цей кейс насправді дуже примітний, його вивчають в Гарвардській школі бізнесу. Він свого часу був та оцінений як один з найкращих. І цю практику, яку колись як піонер використала Тейт, зараз використовують провідні музеї галереї світу. І останній кейс – це «Фріз Нью-Йорк». Це ярмарок, який проходив одночасно в такому гібридному форматі, одночасно онлайн та офлайн. Офлайн можна було та відповідно просто прийти і переглянути роботи, а онлайн були створені такі онлайн viewing rooms, в які людина могла та в індивідуальному порядку зайти, переглянути копії фізичних творів, які висіли на стінах в цих онлайн-кімнатах, і придбати їх. І це просто для того, щоб продемонструвати, що люди не бояться покупок в онлайні, їм не обов'язково прийти, помацати, подивитися. Відбулися реально великі продажі, ви бачите цифри, $375 тисяч, $225, тобто довіра до онлайн-простору була. І тепер я би хотіла трошки поговорити про способи оцифровки фізичного мистецтва. Перший і найбільш очевидний спосіб – це зробити фотографію роботи або відсканувати цю роботу. Насправді, що цікаво, оцифровка стала доступною дещо пізніше, ніж почалася цифровізація, ніж з'явилось комп'ютерне мистецтво і так далі, оскільки перша цифрова камера вона з'явилась в 88-му році, і з тих пір оцифровка стала можливою. Насправді, так, для цього просто потрібно використати справді хорошу професійну техніку, щоб була там передана повністю кольоропередача, передані деталі, текстури і так далі. Але та з використанням хорошої техніки, фотографія, скан, і пізніше ви можете продавати цю роботу, виставляти її, ну, як мінімум, включати в каталоги і так далі.
Але це тільки, якщо ми говоримо про 2D-об'єкти, про плоскі твори мистецтва, тобто переважно це живопис, це картини. Але якщо ми говоримо про об'ємні твори мистецтва, як от скульптури, там вже трішки складніші підходи. Наприклад, фотограметрія – це коли ви берете об'єкт, робите якомога більше знімків цього об'єкту з різних ракурсів, з різних сторін. Пізніше ви завантажуєте всі ці знімки в спеціальне програмне забезпечення, воно аналізує їх, воно їх склеює фактично докупи і утворює таку хмару крапок, такий каркас, на який потім накладаються текстури. Звісно, потім треба за програмкою якісь баги, якісь там грубі промахи підредагувати, але в принципі це сучасне програмне забезпечення дозволяє робити це в дуже хорошій якості, але все одно деякі художники, вони обирають інший підхід, він складніший. Це ручна відмальовка 3D-роботи, коли художник бере певний твір, наприклад, скульптуру, та вивчає її дуже детально з різних сторін, і пізніше на основі та побаченого, на основі замірів, там об'єм, висота, ширина і так далі, він буквально вручну з нуля відмальовує цю роботу в 3D-програмі. І також пару слів про те, як можна переглядати оцифроване мистецтво. Один з найцікавіших способів – це віртуальна реальність. Власне, коли ви одягаєте на себе шолом віртуальної реальності, берете в руки джойстики і буквально занурюєтесь в таке діджитал тривимірне середовище, ви піднімаєте голову, опускаєте голову, крутитесь, 360 градусів довкола вас, вас оточує цей діджитал світ. Насправді цей спосіб використовують не тільки для того, аби дивитися на мистецтво, але й також для того, аби його створювати. Та на цій картинці видно, як дівчина буквально рукою джойстиком водить і малює. Це цікавий спосіб, його використовує багато теж музеїв у світі. The Kramer Collection створили свій цілий музей віртуальної реальності. Тобто це такий величезний павільйон, величезне приміщення, в яке ви можете в режимі онлайн зайти і подивитися. Є популярний міф про те, що віртуальна реальність, вона є недоступною для простих людей, про те, що ці шоломи і інші прилади, які використовуються для входження в віртуальну реальність, вони є надзвичайно дорогими. Справді, якщо ви хочете купити щось на кшталт Oculus, це обійдеться вам близько в $600. Але існують також такі спеціальні конструктори віртуальної реальності, які ви можете одягнути на ваш смартфон. І це насправді коштує близько $10. Практично кожен може собі це дозволити. І та не в найкращому вигляді, це не найкращий спосіб, але тим не менше це спосіб випробувати віртуальну реальність у себе вдома. І що цікаво, оцей пристрій, шолом віртуальної реальності, він працює за таким же принципом, що і стереоскоп, який був винайдений ще там в 19 столітті. Доповнена реальність – це теж цікава практика. Вона дозволяє перенести вам певні штучні елементи та діджитал елементи в фізичне середовище. Наприклад, додаток VR працює за таким принципом, що ви заходите в віртуальну галерею з вашого смартфону, натискаєте на роботу, і пізніше ви можете навести свій телефон буквально на стіну, на підлогу, на якусь плоску поверхню, і перед вами з'явиться ця робота у вашому та фізичному середовищі в реальних розмірах. Навіть якщо це скульптура, вона буде об'ємною в тих розмірах, в яких вона була створена. Але це не єдиний підхід, як можна використовувати додану реальність доповнену. Також ви можете доповнювати роботи, в принципі, доповнена реальність. Якщо ви наводите умовно свій телефон на певну картину, вона оживає, вона стає анімованою, рухатися, вона може почати говорити, з'являються певні елементи. І до такої практики теж часто вдаються музеї. Вони створюють цілі, екскурсії, гіди по галереї, дають спеціальну гарнітуру відвідувачам, і вони можуть буквально на кожну роботу навести свою камеру і побачити значно більше інформації, значно більше інтерактивних елементів і так далі. Ще один спосіб – це віртуальні та онлайн-viewing rooms. Віртуальні галереї та онлайн-viewing rooms – цифрові експозиційні простори для перегляду мистецтва. Насправді, перші віртуальні галереї були у форматі слайд-шоу, і вони значно еволюціонували з тих пір. Пізніше з'явилися такі тури на 360 градусів. Це я просто зробила скріншот, щоб продемонструвати. Коли робиться такий панорамний знімок приміщення, пізніше це все склеюється докупи і виходить щось на кшталт Street View, в принципі, це є Street View, Google Maps, ви просто ходите, можете наближатися і так далі. Тобто це повне відтворення фізичного простору, фізичного галереї. Але є складніший спосіб.
Це створення з нуля віртуального простору експозиційного, коли він не має ніяких аналогів в фізичному світі. Цей спосіб найкраще підходить для мистецтва, яке було від початку створено так само онлайн, в діджиталі. Ось приклад, який ми робили з командою. Тут ви знаходитесь всередині соняшника. І, в принципі, якщо перейти до таких переваг віртуальних галерей, аргументів за. Перший аргумент – це те, що ці галереї, вони можуть, в принципі, виглядати, як вам захочеться. Не обов'язково це мають бути білі стіни, паркет і так далі. Ви можете створити соняшник, ви можете створити, провести виставку на, ми так само робили, на шматочку айсберга, який відколовся і пливе течією океану. Ну, тобто, це може бути, в принципі, будь-що, що ви собі можете уявити, що може технічна команда розробити. І це цікаво, оскільки тоді експозиційний простір, він може стати таким повноцінним гравцем, який підсилить тільки концепцію, які ви можете використати з такою ціллю. Якщо говорити про ширший контекст, йдеться про те, що та часто якісь факти, якась інформація, вона просто не влазить. Вона не влазить в фізичну експозицію. З цим значно легше давати раду в віртуальній галереї. Коли ви умовно основний текст можете розмістити на стіну, а інший додатковий приховати в, не знаю, там під певною кнопочкою. Ви натискаєте на цю кнопку, і тоді ви бачите розгорнутий текст. Можна вшивати гіперлінки і так далі. Тобто можна надавати максимально багато інформації. І що цікаво, в принципі, теж ви можете значно легше віртуальній галереї адаптовуватися, зносити стіни, додавати поверхи. Ну, тобто, якщо вам треба за день до виставки помістити ще 30 творів в цю віртуальну галерею, в принципі, ви швидко добудовуєте ще один поверх або ще одну кімнату і додаєте. Та, це, ви не обмежені ніякими квадратними метрами, ніякою площиною, територією, і це дуже гнучко. І краще розуміння потреби поведінки відвідувача йдеться про те, що часто галереї віртуальні дозволяють вам трекати, яка кількість відвідувачів увійшла до експозиції за день, на яких вони роботах зупинялися, біля яких вони проводили найбільше часу, скільки в середньому людина проводить часу біля роботи загалом. Тобто це дозволяє потім коригувати, можливо, якісь концепції, робити висновки. Тут ми дякуємо вам за те, що ви нас слухали. І тут є декілька QR-кодів. Ви можете відвідати нашу віртуальну виставку «Альтернативні виміри», попередньо скачавши додаток. Так само можете перейти на веб-сайт як проєкту, так і VR-ту. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є певні питання, ми з командою «Ради» вам відповімо. Якраз таки з повномасштабним вторгненням ми прийшли до музею з пропозицією допомогти з оцифровкою фондів. І тому в нас, власне, виникла ідея створити цей проєкт «Альтернативні виміри». Тобто для того, аби ще більше посилити видимість українського мистецтва в діджитал-просторі, якось убезпечити його. Так само ми робили український павільйон. І ось тут скріншот з нього, і ви так само його можете переглянути в віртуальній галереї. З нашими іноземними колегами з Франції вони виявили ініціативу організувати проєкт, який більше б розповідав про українську культуру. І ми справді зробили таку масштабну виставку, яка об'єднала мистецтво діджитал, яка об'єднала твори більш класичні, там, 19-20 століття, здається, навіть 18-го. І ми об'єднали там фешн. Тобто ми спробували зробити такий зріз української культури, продемонструвати якісь яскраві зразки. Пізніше ми з'їздили з цією виставкою в Париж на ярмарок на Asia Now і продемонстрували його там іноземній аудиторії. Тобто, коли почалася війна, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зробили фокус саме на українському мистецтві. Ну і так само в нас є маркетплейс, частина коштів з кожного продажу, ну, звісно, по домовленості з автором, іде на підтримку гуманітарних зусиль в Україні. Щоб починати з початку, я з 2015 року займаюся технологіями віртуальної та доповненої реальності. Коли ще не було покемонів, коли ще люди не розуміли, що це таке. Мене називали: «Хлопче, ти зі своєю нереальною реальністю йди там десь, тому що не цікаво». Потім все ж таки ми вгадали з тим, що ринок прийшов, він почав розвиватися. І в 2019 році ми разом з партнерами відкрили компанію «Ліард». Взагалі перша ідея наша була, що ще гума і нафті не було. Тобто ми працювали з цифровими активами. І ми, в принципі,
коли започаткували цю компанію, да, коли вже все відкрили, тут почався бум NFT. Ми подивилися, що це дуже, дуже зручний інструмент. Люди почали розуміти взагалі про що ми, і взяли його за як використовувати. А так, ну так, ну робимо багато. Ми зробили дуже багато проєктів, вицифровували музеї, вицифровували колекції, робили навіть, це Женя сьогодні розповідала, вицифровували трипільські артефакти. Робили навіть ще цікавішу штуку, вона досить проста, з проєктора підсвічували картини. І картина наче оживала, тому що там різними кольорами, коли даєш, це ми робили з Тіставом з Олегом, і от, ну, його нова серія «Дахи». І там річка прям текла, а поруч Тістав стояв корик. Ну, так. Ми, коли починали цей проєкт VR, тобто ми були про legal складову. Про те, що коли продається цифровий об'єкт, він продається з певними правами, з правами використання. На жаль, те, що ми побачили, що NFT просто взорвався такий ринок, там, здається, за перший рік, там, 19-20 мільярдів обертів тільки на одному майданчику OpenSea, а їх там досить багато. І тут таке питання. Коли ви купляєте, коли ви продаєте NFT добре, коли ви купляєте, що ви купляєте? Ви купляєте просто зображення? Ну ок. Що ви можете з ним робити? З цим зображенням? Починається зараз така течія, що начебто ви продаєте своє авторське право, передаєте разом з роботою. Але виникає колізія, тому що якщо ви не написали про це, про те, що ви комусь передаєте авторське право, то ви його не передали. А якщо ви передали зображення, з яким нічого не можна зробити, то, ну, мабуть, це не дуже чесно по відношенню до покупця, тому що він дав вам гроші за ніщо. Ну, власне, так. І саме ми розробили спеціальну систему ліцензії, ми розробили свій власний смарт-контракт, де прописано, що ви передаєте і що отримує покупець з продажем NFT. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про передачу якихось авторських чи майнових прав на роботу, то це не кейс для музею. Музей не може це передати. Тому що якщо сьогодні музей продасть авторське право на будь-яку роботу, завтра він просто не зможе надрукувати каталог. Тому що, ну, не буде мати ці права. Тому тут дуже цікава штука, і нещодавно Андерсон і Хоровіц, це дуже великий венчурний фонд, вони написали статтю про те, що цей ринок NFT треба систематизувати і легалізувати. В принципі, я сподіваюся, що ми теж рухаємось в правильному напрямку в плані цього ліцензування і переносу правил, ну, як в нашому житті, да, як митець передає роботу. Да, ну, так і тут треба передавати. Треба підписувати всі документи, треба знати, що саме ви продаєте. Як ви можете захиститись? У мене є друг митець, йому запропонували продати роботу. Йому запропонували підписати договір, в принципі, з однієї сторони. Якщо ця робота буде, його робота буде передана і якимось чином ця компанія, яка буде продавати, порушить його права, то в принципі через суд він зможе там щось зробити. Але це довго, муторно, не знаю. Це завжди ризик, скажімо так. І запрошуємо далі подивитись.